За останні два дні у Бердянську зафіксовано 11 випадків укусів людини собаками. Постраждали 10 дорослих та одна дитина. І жертв бродячих собак стає все більше, приблизно на 5-7% щорічно. Офіційно від укусів тварин за перше півріччя у Бердянську постраждало 202 людини. Если же это бродячие животные, естественно, за ними невозможно установить наблюдение ветеринарное. И, конечно же, в таких случаях сразу же надо назначать прививку от бешенства, потому что бешенство – болезнь неизлечимая. Міська влада Бердянська у цьому році розробила програму з регулювання чисельності бездомних тварин. Вона передбачає вилов, вакцинацію та стерилізацію собак. У бюджеті передбачено 400 тисяч гривень. Займається цим громадська організація захисту безпритульних тварин. За 5 днів відловили 28 собак та 11 цуценят. Після стерилізації неагресивних відпускають на вулиці міста, агресивні залишаються у притулку. Нужно исполнительному комитету за этим следить, выделять вовремя средства. И проблем, я думаю, не будет. С годом, если работать эффективно, так как мы вот начали работать эффективно, то с годами год-два и уже будет виден результат очень большой и налицо.